Правдами, неправдами, але нива на ходу. Привіз покришки для понтери. Подивився 235, 75, 15, там 15 диски. Що це розмір стандартний. Тому що там 215, 80, 15. Такі підстерті. Це теж така стара тешка, але може вони краще будуть. Подивлюсь, як воно. Ну щось якось воно тримається. Вібрація, звісно, є, щось є, якось воно так працює, але що робити? Коли потрібно тренуватися? Щось бамкає, не знаю, може той хлам, який я з собою вожу, що щось вже в підвіски там роздовбалося на кочках. Може то лопата, не знаю. Ну, але все ж таки я приїхав. І це дуже добре, бо на пантері катався, ну своя машина краще. Коса крива, але своя. Так що ниво в ходу. Хотів я знімати оце вікно, бо дуже душно. В мене тільки наполовину відчиняються пасажирські і форточки. Ось. А вчора я з легкої руки підключив цей стеклопідйомник. Ось так от провода проклав. Там в мене кнопки. Потім я їх, може, якусь переміщу. І все. Я гадав, що там підключається через релюхи. І все відкладав. Там через релюхи треба подивитися, як підключається. Але воно все робиться напряму. При включеному зажиганні знайшов і працює. Так зовсім інша справа. Це елементарні речі, котрі потрібні, так? Але в мене воно все не працювало, нічого не підключено було. Все косо-криво, тому для мене це великий крок вперед. Тому ось це вікно я залишив поки. Але якщо далі буде ще жарче, можна його знімати. Ляду того вже багато, якщо зняти. А стекло, я гадаю, добре. Знову бак з п'ятірки Жигулів поставив. В мене є з Нержі. Може якось покажу. Але там з-під кришки підтікає, треба нову прокладку, а резини нема, не було в мене бензомасло стойкою. Ну якось так. Так що такі от новини. Хто переймався за Ниву, за неї не треба перейматися. Вона завжди в стадії зомбі. Така от вже покоцана вся, відколочена. Тут ось так от приїхав, дерево, напевно, зачепив. Ну, таке буває. Так що я сьогодні перший приїхав. Подивимось, як воно, хто сьогодні на тренування приїде. Але все ж таки, все одно з користю час можна провести.
Крекстон я провів короткою дорогою. Тут можна тут ще заїздити. Але я машину тільки з ремонту забрав, зробив, і я не хочу тут заїздити поки. Тут каміння і все інше. А тут я раніше залітав на раз-два. У мене зараз тут трохи відпочити треба від ремонтів, видужати. Ось. Але бачиш, як бачиш, і нові машини теж мають несправності деякі. Чи то комп'ютер глюканув, чи що. Заднє колесо заблоковано. Як воно хрустить? Ай-яй-яй-яй-яй. Його закусило. Не зачинив багажник. Зараз їду за удлинителем трубою. Не вистачає рычага, щоб відкрутити. Да, з відчиненою лядою. Гарний такий літній варіант їхати. Шини не травив, у мене двойка там, чи може за неділю трохи підспустили, саме по собі, все таке зелене, тому в натяг їду. Поки я тут на вершині стою, гарно можна побачити, як іде робота по підготовці майбутніх трас для UFC та інші роботи по полігону. А це повертається до лагерю ті, хто тренувалися, бо ми розділилися на групу ремонтників машини на групу учнів. Так що такі от справи. Мега бімба, блять, надо себе таку штуку купити. Сука. Штука. Якщо що, болгарка є. Акумулятор підключається, і пілиться, і кардан навпіл, і полуосі, ну, ще пару кругів, і можна потім їхати на передньому приводі. Приїхала Ніва, хлопці хочуть покататися, тому в нас
друга партія заїздів на кучки. Мою улюблену спецділянку. Зараз подивимось, як вони їздять. Машина ліфтована, підготовлена, посилена. Вона на газу. Блокування в неї немає. Що, колесо закусило? Ні, ну, тягнув. А якось колесо, а вийде по... Ага, колесо все ж таки закусувало в арці. Треба... А, арки переварені, так? Закусує колесо. По іншій траєкторії зайди. По низині. Ще далі, ще далі. І змійкою, да, змійкою по низині. Закусує коло, давай. Їде. Ще назад, ще назад. Ще. Трохи це і туди. Ну я потім покажу, як я їду тут. Я думаю, просто попрямій попробувати, наскільки вона виважується. Я тобі кажу, закусує колесо, закусує. І це, да. Який розмір у них? Колесо закусує. Воно сюди заходить. Бачиш? Вон, подивись. І бачиш, отут. Вон там воно. 225, 75, 16. Тікай від машини. 29. 225, да, 75, 16, да? Вон, бачиш, як ти это, гуму? А, ну то... Вона була ще не ліфтована. А, ну все. Все, тоді... А, і ще диви, пружину затирає. Пружину, да, при виворотах. Тому дивись, тут можна, ну я тобі кажу, що я по зелену їду, поперек, вдоль, я отак. Може якщо, давай на ісходну, а потім другу траєкторію виберіш. Давай. Хочеш так? Да, вот прям. Хочешь прямо, пожалуйста. Їдь, їдь, там все добре. Я ж тобі кажу, я тут їду, куди очі дивляться. О! Вже веселіше. Краще лівіше сюди, там жорстко буде. Ну як. А? А. Да. Дивись, ото лівіше, отак, ось так, ось так і туди. Бо там багнюка, застрягнеш. Да. Там всі сиділи. І Рубікони, і Дефендери. Рубікони так і їхали. Я катався на покатушці, де мене
было бы встать на него. Машини. Range Rover'и, Rubicon'и, Discovery'и. А ними навіть сюди не шлюються. То в таких випадках треба ходом проходити. О. Давай кудись правіше спробуй. До роботи, шарові так? Нижні з Урбана, вони зміщенням ідуть, бо обичні шарові, блін, те кольоса будуть раком стояти. Татра, так? Так, вона як Татра. Надо з Урбана. А що скажеш під редуктор цей?
Що ти, ага. Чого його поставили? В тебе ж полося рівніше стають тоді. А, рівніше. Так, да. І алюмінієвими просто перебували. А, і тут полося які? Це довго ставиться одна, так? Чи? Обичні рідні полося осталися. Рідні. Ну, аніж різні. Вони одинакові, чи це різні? Такі ж самі, як і в тебе. Ну, у мене одна коротка, друга длинна. Ну, значить, наверное, і тут так, ну, сумніваюся. Ні, вроді би, тут симетрично виходить. Там мост зміщений. Ну, подивись. Там зміщений мост. Там з однієї сторони він длинний, а з другої короткий. Так, чулок сам длинний. Ну, полосі у тебе одинакові, а все ж ти ж бачиш. Ми не міняли полосі. Добре, добре. Так, а розмір сотка, так? Да? Стінка тройка? Профіль? Да. Стінка, наверное, четверка, розмір ближе. Або ж і п'ятерка. Ну, тут товстий профіль, говорить. Ну, в общем, що тут з аркою робили, тепер треба її різати. Ні, да то арки, це ж, я ж кажу, вона була в жопу валена. Ага. Що дверь даже не відкривалася. Товариш Шостовщик її оттянув. Вона помазутилась і все. Дима, на связи. Можеш смотаться в лагерь, посмотреть тонкую, плоскую отвертку? Стабілізаторів тебе нема. Викинув, я ж кажу. Ти не поставиш. Ти ж вмісто стабілізатора в теж мост стоїть. Да. Це ж креплення моста. Ага. Креплення моста. Тормоза ти залишив. А ось цей карман, я от не знаю. Я не можу з відкритим карманом їздити. Чого? Ну там все вигніває, вон там от далі. А багнюка аж сюди долітає. Ну вона долітає везде. Ну в принципі так, як вона обработана була везде. То поки що претензій нема. То щось бачу, вона оброблена. Ну тут гарно зроблено, я бачу. О, як воно все гарно. Мені правий лонжерон таке... міняли, а лівий цей рідний остався, варили. Предстоїть. Так що така от нива. Амортизатори з цього спорта рейнджера. Задні. Рейнджера? А ти ж обичний оскільки. Рейндж. А що який рік це? Рейнджер этот. South, made in South Africa. Южна Африка. Максимка, що там клацаєш? Треба тарілки ще пружинному. Їдемо на наступну локацію. Ось там от нива. Тут же щось нарозкопали. Якісь баги чи що тут їздили. Треба уважно тут їхати. Бачиш? Ого! Діва їде! Ого! Ну це рекорд! Це рекорд! А тут правіше, правіше! Ну,
Да. А тепер розвертайся і спускайся донизу. Для закріплення. Я думав, спустишся. Дуже страшно, коли я їхав, було дуже страшно. Ну, в мене там... Папа, йому не страшно. Подиви, яка у нас ніва. В мене інший рельєф був трохи. Ну, у нас взагалі друга ніва. А чого інший рельєф? А там розкопали. Там FJ... То FJ розкопав. А, ти ще хуже? Ну... Була дуже крута горка. Це не дуже страшно? Підйом. Ого, сюди я спустився. Для закріплення результату. Ти мене спишся, хлопці засадили одні в сантану. Да? Так, я перевернув. Там два колоса вночесно, я вже стрям. Ви ще мені спишся, що ви спишся. Я хочу працювати. Та я бачу. Ні, я там не був, не знаю. Добре. Да. Все. А я так бачив, куди я провалився, бачив? Вона низька. Ні. Мене ось. Я ось сюди. А, я до вас. Да. Як мене стягнуло. Жорстко, вона прям брюхом клад і все. Не вийде. Ага. Так, це яма домінатора. Суха погода. Підготовлена нива. Так і їдь, тільки газу більш. Газу більш, не бійся. Ні, ти не сюди їдь, ти туди їдь. Ти її вже виставив раком. Рівняй руля. Рівняй руля і назад.
все, тепер чуть сюди і туди. Отак прямо їдь. Ні, стой, стой. А, ну, блядь. Ти і діагоналиш сильно, вона низька, блін. Вот такая вот яма доминатора. Да, скоро її викопаємо і все буде добре. Да. А тут FJ сидів, ну я ж кажу, коли сухо було. Ой, коли мокро. Да, мокро. Так. Ну він на МТ-шці, тобто, ну. Папа тут... вообще сразу викопав. Ну да. А тебе прийшлось довго ждати. Ну довго? Це ще... Це ще нічого довго. А я не знаю, сказав вначале в рацію, а потім думаю, чи є в тебе рація, чи нема. Отака от картина. Домкрат, дерев'яхи. Там хлопці перекурюють. Чекають на допомогу. Та що така от дружня компанія. Там ще хлопці підтягуються. Крило, Вітя. Ось. А трактор все рівняє площину. Теж гольф-поле зробимо. День.